вітання. П'ятниця, 12 лютого, в ефірі «Таврійські новини». В студії Юлія Кисліцина. І сьогодні поговоримо, зокрема, про таке. Гаряча сесія Херсонської міської ради. Репортаж із зали засідань. Як підвищити рівень культури спілкування серед молоді? Педагоги Херсона зустрілися на семінарі з цього питання. День закоханих. Неділя, 14 лютого. Далі про це та інше більш докладно. Сьогодні сесія Херсонської міської ради розпочалася одразу зі скандалу. Під час виконання гімну координатор самооборони Інна Усачова влаштувала акцію проти Володимира Сальдо, який вперше після виборів прийшов на засідання. Як все відбувалось, на власні очі побачила наша знімальна група. Подробиці інциденту і не тільки в репортажі Андрія Усова. Жінка облила депутата червоною фарбою та закидала відрізаними свинячими вухами. Навколо виникла бійка та почався суцільний безлад. Люди намагалися витягнути Усачову, яка на той момент вже билася в істериці. Від її дій постраждали також депутати, які опинилися поруч. Столи, стільці та документи також виявилися в червоній рідині. Коли активістку нарешті відірвали від Сальдо, мер Херсона Володимир Миколаєнко оголосив, що закриває засідання сесії, так і не відкривши його. Через 5 хвилин керівники фракції, порадившись, вирішили, що підуть на технічну перерву до 11:00. Я хочу все ж таки взяти на себе відповідальність за ті події, які відбулись сьогодні зранку в цій залі. Це моє переконання того, що нічого кращого, ніж демократія, не існує. Мабуть, не завжди виправдовується, судячи з того, що ми сьогодні отримали. Замість того, щоб сьогодні депутати проголосували дуже важливі для міста рішення, в тому числі, там, рішення по залізничній лікарні, рішення по заробітній платні працівникам тролейбусного управління, питання по соціальному захисту, якщо стосується практично кожної людини в цьому місті, нам тут зривають засідання сесії міської ради. Тому з наступної сесії будуть певні обмеження, вірніше обмеження, а чіткі розуміння, що депутати мають працювати, а присутні мають спостерігати, але не заважати. Тому я особисто перед всіми присутніми і громадянами міста Херсона, і представниками депутатського корпусу, народними депутатами вибачаюсь за цей інцидент, який відбувся в цій залі. Активисты имеют право иметь свою точку зрения, и она у них есть. Вот. Но только вот выражать ее таким образом, ну, наверное, далеко не всем это нравится. Пожалуйста, я готов к общению, я готов выслушать все претензии. Если есть какие-то действительно причины, которые повлекут за собой меры правоохранителей, пожалуйста, я тоже это готов сделать. Но уже все это проверилось много раз. Але подальше продовження сесії опинилося під питанням. Фракції «Нашого краю» та «Опозиційного блоку» у повному складі покинули залу на знак протесту. Наступного разу вони пообіцяли прийти лише після того, як у залі посилять заходи безпеки. Мер пообіцяв обов'язково розглянути це питання. Нас збирав народ. І, може бути, скоріше всього, якщо ми так будемо працювати, то не просто не зберуть нас, а он еще немного придет к нам всем с вилами. В тех действиях, которые произошли, есть признаки уже не правонарушения, а преступления. Сегодня наши коллеги сделают заявление для милиции. Я как гражданин хочу выразить свою печаль и растерянность от того, что в маленьком городе 2 или 3 человека, которые имеют личные симпатии или неприязнь, делают заложником своих отношений работу городского хозяйства. Мы сегодня обращаемся к городскому главе, секретарю совета, руководителям фракции, прежде всего к мандатной комиссии, рассмотреть эту ситуацию, дать ей оценку. И до решения вопроса о безопасности, до решения вопроса об организации, в знак протеста, в молчаливое содействие происходящему, это не одну сессию, не случайность, мы фракция оппозиционного блока, фракция нашего края, которая сегодня создала группу «Деловой Херсон», заявление передал об этом в составе 18 человек, заявляем о том, что мы покидаем сессию и вернемся на следующую сессию при условии обеспечения порядка. Шлях провокаций, шлях никуда.
Я хочу нагадати тим, хто це робить, одну просту істину. Всі ми в одному човні, в одному. І той, хто його розхитає, хай пам'ятає, що відбувалось в Луганську і Донецьку. Це меседж для всіх. Після перерви робота депутатів продовжилася. Хоча при реєстрації всі хвилювалися, щоб голосів вистачило, і сесія була правомочною. І ось на табло висвітилось, на своїх місцях достатня кількість, і робота почалася. У залі все було готове до початку роботи. Вона мала бути конструктивною і результативною. На сесії виносилися проекти рішень з низки гостро соціальних питань. Сьогодні ми повинні всі ці питання розглянути, прийняти позитивне рішення. Я відверто кажу, що це, ну, я сприймаю це просто як провокація, коли у нас громадськість вважає, що має право виходити на сцену і робити якісь заяви. Ми розуміємо, там мені теж можливо, не всі депутати подобаються, хоча б повинні подобатися всі. Чи подобається, чи не подобається, це моя особиста справа, вона повинна бути десь дуже глибока. Їх обрали люди, такі самі херсонці, як і брали мене, як і брали всіх інших. І треба співпрацювати, треба з розумінням до цього ставитись, а не казати, що мені не подобається, давайте виведемо цю людину чи іншу. Так ми так домовимося взагалі, що будемо якісь критерії визначати. Тим часом на площі перед мерією мітингували з вимогою про фінансування залізничної лікарні. Пізніше підтягнулися фан-клуб херсонської футбольної команди «Кристал», питання про яку також передбачалося обговорити на сесії. Згодом протестуючі прийшли і до сесійної зали, але вели себе тихо і коректно. Врешті-решт після голосування з їх питань задоволені покинули приміщення, і робота депутатів стала проходити швидше та результативніше. У кулуарах ходили чимало версій цього яскравого шоу. Однією з них була така, що провокація була спланованою з метою відволікти увагу від протягування питань із корупційною складовою. Але важливі для херсонців рішення все ж прийняли, а постраждалі народні обранці пообіцяли не писати заяву в поліцію. Андрій Усов, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Як підвищити рівень культури спілкування серед молоді? Цій проблемі педагоги Херсона приділяють значну увагу під час щоденного навчання учнів в школах. А ще вчителі проводять спільні семінари, на яких діляться досвідом і розробками світових педагогів та психологів. На одному з таких семінарів, що відбувся у Херсонській ЗОШ номер 28, побував і наш кореспондент. Педагоги Херсона вважають, що у школі діти повинні не тільки отримувати знання, а й вчитись культурі спілкування. І хоча є думка, що саме сім'я закладає основу майбутньої особистості, втім тільки спільна робота батьків і вчителів може дати найкращий результат. Тож, виявляється, тема підвищення рівня культури серед молоді сьогодні на часі. Цьому питанню і був присвячений семінар у Херсонській 28-й школі. Повышение уровня культуры учащихся – это один из важных вопросов, который остается вот для нас, для взрослых. Почему именно вот сейчас? Потому что именно в школьном возрасте дети очень восприимчивы к духовно-нравственному развитию, к гражданскому воспитанию. И, наверное, вот тот фундамент, который закладывается в каждой семье, мы в школе, в дошкольных учебных заведениях должны кирпичик по кирпичику достраивать, чтобы в конце, к окончанию школы, в жизнь выпустить уже полноценную личность. В моем понимании культура – это все-таки культура в общении. Культура в общении не только учеников в школе или с родителями, но и общение с социумом вообще. То есть патриотическое воспитание – это одно из направлений в развитии культуры, и на данный момент это самое важное, что есть для того, чтобы вырастить достойных граждан нашего государства. На семінар з'їхались педагоги різних шкіл міста. Кожен педагог має власний досвід, як і знання передати учням, і навчити їх культурі спілкування у повсякденному житті. Семінар у 28-й школі був цікавий тим, що вчителі мали можливість обмінятись своїми наробками, дізнатись про інші шляхи взаємодії у трикутнику «Вчитель-учень-батьки». Хотим, чтобы наши дети умели себя вести в различных ситуациях, были воспитаны, и это нужно и им самим, и тем, кто окружает их. Поэтому такие темы, они проходят в разных формах, в разных школах. Педагоги визнають, що сьогодні учні вже не схожі на школярів, котрі навчали ще 5-7 років тому. Сучасні діти більш обізнані, вільно почуваються у електронному просторі, водночас вони енергійні, відкриті. І аби їх зацікавити будь-якою темою, педагоги звертаються до таких форм спілкування, як диспут, дискусія, тренінги.
Мой любимый метод – это тренинговые формы работы. Да? Это когда дети имеют возможность высказывать свое мнение, делиться своим, а уже в каких-то упражнениях мы направляем на то, что действительно является правильным ответом. У 28-й Херсонській загальноосвітній школі діти активно залучаються до участі у різних позашкільних заходах, благодійних акціях, у гуртках і секціях. Це, безумовно, теж сприяє підвищенню рівня культури серед молоді. Світлана Піцан, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». «Мережево мого життя» – так свою першу збірку віршів назвала херсонська поетеса Любов Пронько-Ященко. Літературний дебют відбувся в обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавриньова, де поціновувачі щемної української лірики могли насолодитися творчістю жінки, котра обожнює рідну землю і народну пісню. Поезії, що увійшли до збірничка, авторка розбила на 4 тематичні розділи. Тут і спогади про не завжди щасливе дитинство, школу-інтернат, щире кохання, народження донечки і, головне, любов до життя. Вірші Любов Петрівни вчать цінувати те, що маєш, родину, саме такою, якою вона є, батьківщину, щоб з нею не відбувалося, звичайно, сьогодні, як би тяжко не жилось. Чимало тривожних рядків поетеса присвятила і нинішній війні. А на схід відправляють синів. З клятим ворогом битві боротись, матері проведжають релі, поскоріше благають вертатись. Кровоточить Донецька земля, виростають могили солдат, червоніють від крові поля, Україну вбива старший брат. Де злочинців нарешті знайдуть, де і як знайде їх Божа кара, в степі далі колони йдуть, а зі сходу пливе чорна хмара. За те, що перша збірка нарешті побачила світ, авторка завдячує і головному редактору Таїсії Щербі, котра зізналась, що простою, водночас мудрою творчістю Любов Пронько-Ященко захопилась одразу. А тому мріє, аби ці вірші колись стали народними піснями. І перша ластівка вже є – композиція «Вишиванка». Ці люди причетні до слова і словом своїм возвеличують землю, на якій народилися. Батька, матір, які дали життя. Україну, бо батька, матір і Україну, країну, де ми народилися, не вибирають. І коли мені потрапили рукописи Любов Петрівни, я зрозуміла, це не професійний поет, але там така глибина. Радіє за успіх землячки і відомий херсонський письменник Валерій Кулик. Каже, з Любов Петрівною у них спільна любов до чарівної природи рідного села. Мене дуже порадувала енергетика цієї книжки. Знаєте, ну, ми говоримо про те, що це не, може, не професійна література, але ж ви відчуваєте, наскільки там з любові подано слово. І хай воно, можливо, не зовсім, знаєте, професійне те слово, але ж воно як ото проростає, як та травинка, яку ми бачимо навесні, як та квіточка, яка розпускається, хай вона й не зовсім елітна та квітка, але вона є. Тільки в Україні можуть бути такі красиві душею гарні жінки. Українські жінки красиві душею, голосом і зовнішністю з народного вокального колективу «Журавка», до якого увійшла і Любов Пронько-Ященко, завітали до бібліотеки, аби підтримати літературний дебют своєї колежанки. Усі разом заспівали кілька пісень. А наостанок зустрічі гості могли придбати презентовану збірку «Мережево мого життя». Ціна символічна, а усі зібрані кошти підуть на добру справу – підтримку дітей із зони проведення АТО. Марина Молода, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». У Херсонському загальноосвітньому навчально-виховному комплексі номер 48 відбувся цікавий захід для школярів, присвячений Дню закоханих. Бібліотека «Філія» для дітей номер 5 провела зустріч зі своїми читачами, під час якої підлітки дізнались багато нового про Всесвітній день кохання. Без кохання жодна людина не змогла б жити. Щирі почуття допомагають людям навіть у найскрутніші моменти, змушують відчути себе по-справжньому щасливими. День закоханих, який у всьому світі відзначають 14 лютого, це ще один привід нагадати про свої почуття та подарувати свою любов. Бібліотека «Філія» номер 5 підготувала цікавий захід, під час якого діти дізнались про історію свята, його походження. Крім цього, школярі отримали можливість власноруч навчитися виготовляти оригінальні валентинки.
Мы хотим, чтобы этот праздник, ребята, запомнился надолго. Мир становится еще прекраснее, когда мы влюблены. Идет очень хороший праздник, дети его очень любят, любят дарить свои вот подарки, свои открытки своими руками. Просто мы им сегодня помогли вот именно в такой технике выполнить эти открытки. Это очень просто, легко, но очень красиво смотрится, и каждому будет приятно получить вот такую вот именно открытку на День Святого Валентина. Кожен у класі дуже старався, аби його валентинка була яскравою та індивідуальною. Діти сказали, такий майстер-клас їм дуже сподобався. Вони дякували, що так багато дізнались про улюблене свято. Я, наприклад, обов'язково, коли прийду додому, зроблю ще багато-багато таких валентинок, подарю своїм друзям, родителям, знайомим. Ведь це так приємно – отримати подарки, які зроблені своїми руками. Треба дарити любов близьким людям, це можливість признатися якомусь чоловіку в любові. Мне очень понравилось. Сегодня мы узнали возникновение, историю этого праздника. Также нам показали, как делать сердца. Я думаю, это очень интересно. Можно прийти домой, сделать, подарить родственникам, друзьям, любимому человеку. Аліна Макляк, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». За кращими голівудськими традиціями в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша відбувся допрем'єрний показ спектаклю «Херсонські манси». Колоритна і насичена комедія написана нашим колегою, заслуженим журналістом України, письменником Анатолієм Марущаком, початково розповідала про життя на одеській комунальній кухні. Однак дію перенесли у херсонську комуналку, адже вона має не менше яскравих персонажів та іскрометного гумору. Побачили «Херсонські манси» і ми. Одеський гумор на сцені Херсонського театру. Життя у комунальній квартирі знайоме багатьом поколінням. Кухня у такому помешканні – це саме те місце, де починають та завершують свій день сусіди. Де вони ділять не тільки плиту чи рукомийник. Тут вони діляться своїми радощами, переживаннями та історіями. Каси, Соня! Проте каси! Ця п'єса чекала на вихід на сцену не один рік. І ось нарешті до Дня закоханих її подарували глядачам. Для автора Анатолія Марущака це хвилююча і водночас важлива у житті подія. Вперше герої зі сторінок його комедійного твору оживають та втілюють у життя характер, харизму і, звичайно, гумор. Перша гра в театрі, яку я бачу за своєю п'єсою, я думаю, що було цікаво, тому що 30 років на телебаченні у мене, а тепер от перший день в театрі. Це також світ, який зачаровує і не відпускає, кажуть, отруює. Ну, отруює по-доброму, духовно, цікаво, і дай Боже, буде далі. Провідні актори театру на чолі з народною артисткою України Оленою Галсавальською, а у виставі просто тьотею Бронею яскраво відображають життя комуналки. Сантехнік-поет, колишній крадій, інтелігентна єврейська родина стоматолога, український будівельник, молодий журналіст і закохана парочка, чиї стосунки не схвалюють батьки. Одним словом, велика інтернаціональна родина. Такий комедійний калейдоскоп чекає на глядачів. Театр виконує цю терапевтичну функцію, ми дозволяємо людям відпочити, і в цьому нема абсолютно нічого поганого. Я маю надію, що сьогоднішня вистава у нас подобається херсонцям, тому що вона про Херсон, про нас з вами, про наше місто. Ми навіть там певний сюрприз є, от ви його побачите, ми навіть відреставрували будинок, який дуже добре всі знають в місті Херсоні. Ну, відреставрували в себе в театрі, на сцені. Маємо надію, що через деякий час, може не такий довгий, з'явиться цей будинок в такій красі вже прямо в нас на вулиці Суворовській. Херсонські манси з одеським гумором втілила на сцені театру режисер-постановник Ірина Корольова. Комедійна вистава стала цікавою роботою не тільки для акторів, а й для режисера. Работа с, как говорят в театре, с живым автором – это всегда интересно. Не всегда у театра есть возможность взять пьесу автора, который действительно может не просто написать и отдать пьесу театру, а непосредственно участвовать в процессе репетиционном, в процессе подготовки, в процессе работы над литературным материалом. Спасибо Анатолию Петровичу, что он очень лояльно отнесся к просьбам театра, потому что мы действительно внесли некоторые изменения и коррективы в первичные литературные
в общем-то, основу. Спектакль о нашем городе, о людях, которые в нем живут, о людях разных по возрасту, по профессиям, по своим национальным признакам. Но цель одна и мысль одна. Мы все разные, но мы можем жить вместе в одном городе. Мы можем слышать друг друга, мы можем поддерживать друг друга. Мы обязаны помогать друг другу. Перший показ вистави і перші враження від глядачів. Усміхнені херсонці виходять із зали, а це значить, що комедія припала до душі. Предпочитая и уважая традиции одесского юмора и имея какую-то культурную схожесть, конечно, получаю огромное удовольствие от просмотра и от энергетики актеров. Очень здорово. Мне очень понравилось. Я в восторге. Я очень рада, что вот я попала на даже не премьеру, а вот представление этого спектакля. И артисты вот молодцы, просто замечательно. Я очень рада, что вот я присутствую здесь. Спасибо всем, кто создал этот спектакль. Спасибо автору, режиссеру, актерам. Они молодцы, они замечательные. Я удивлена от Версовальской Елены Игоревны. Очень колоритно, очень хорошо выступает, очень так ярко. Конечно, и Гамаюнов Евгений очень хорошо выступает. Ну, все актеры, они талантливые. Як і годиться, кохання перемагає усі негаразди. Тож закохуйтеся, радійте і усміхайтеся частіше. А херсонські манси вам в цьому допоможуть. Юлія Кісліцина, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». У середині 50-х років 20-го століття в Японії народився новий вид бойового мистецтва – кіокушин-карате. Його засновником став Масутацу Ояма, який все своє життя присвятив створенню та розвитку бойової системи не лише фізичного, але й духовно-морального виховання. В Україну кіокушин-карате прийшло близько 25 років тому. Приємно, що зараз наше місто є справжньою кузнею найсильніших спортсменів. У цьому ми вкотре переконалися, завітавши на одне з тренувань до школи кіокушин-карате Сергія Всеволодова «Легенда». Для них кращі ліки від усіх хвороб – це тренування, які, до речі, у Шихана Сергія Всеволодова, президента Українського союзу кіокушин-карате, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, завжди різні і ніколи не схожі одне на одне. З Нового року почався етап підготовки до нового циклу чемпіонату світу. Через 4 года следующий чемпионат мира 12, через 2 года весовой чемпионат мира. Естественно, 4 года, 2, это 8 чемпионатов Европы, ну и так далее, международных турниров, своих стартов в Украине. Вот, поэтому мы не болеем, стараемся, в общем-то, быть в форме, кварцуем зал, убиваем микробы и тренируемся. Чемпіонат Європи з кіокушин-карате цього року проходитиме у Болгарії. Сергій Всеволодов пообіцяв, що спортсмени повернуться із медалями. До чемпіонату лишилося більше 3 місяців, проте підготовка вже розпочалася. Силу накоплюємо, масу накоплюємо, мишечну масу накоплюємо, в общем-то. Тренируємо силу удару, от. А потім почнемо чуть-чуть все це убистряти. Ну, я думаю, що к маю все буде добре. Звичайно, усіх секретів головний тренер нашої збірної з кіокушин-карате у інтерв'ю так і не розповів. На початок лютого відомо, що лише з Херсона до Варни поїде 18 спортсменів. До травня ця цифра збільшиться в рази. Серед учасників будуть і дівчата. Їх 3, і для них це буде перший такий потужний старт. А поки що спортивний режим, важкі тренування і безцінні знання, які у майбутньому неодноразово допоможуть і юнакам, і дівчатам ставати чемпіонами. На сьогодні в мене все. Дякую, що були з нами. Бажаю вам приємних вихідних. До побачення.
По Херсону та області очікується хмарна з проясненнями погода, вночі без істотних опадів, день дощ, місцями туман, слабка ожеледь. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 5-10 вище нуля. По Херсону вночі 0 плюс 2, вдень 8-10 тепла.